Здравствуйте. Сьогодні 25 января. Снігу, якби в нас такого нема, це тут просто трохи перемело, а так. Пшеничка, я думаю, трошки видно. І ріля. Слабенький сніг, звісно. Ну, і за це якась спасіба. Так, там уже скоро надо буде удобрение раскидать. Решил трошки заняться разбрасывателем, бо трошки там проблемка була. Та й мишок решил підкормить, бо сімочки вже нема. Що ж вони бідні, нещасні будуть кушать. Та думаю, трошки їм положу, хай кушають. Упало, не видно. Короче, з подшипничками що-то там з одної сторони. Ну, то, в принципі, можна було б і работати. Ну, лучше як лучше, бо оближе ту пару конічеську, тоді буде дорожче стояти. Так, внутрі отакі метелики поснімав. Хорошо, тут довольно так знімається. На вал вдівається болт наскось і все. Чотири болта. Два з цієї сторони все. І два з цієї. І воно все падає. І тепер його сюди зараз витягну. Хорошо, тут все, бачите, як зробили. І будемо зараз розбирати. Може прийти це кайсно з цією тарілкою. Ну, коротше, будемо по ходу дійства дивитися, що воно буде виходитися. Так, трошки не вийшло так, як я думав. Була ця пластина прикручена. Це на 4 болта до корпуса прикручується. І два по краях. Це воно тут держиться на рамі. Я думав, що з усім так піде. Коли ніфіга, прийшлося пластину відкручувати, тепер трошки по діагоналі вставлю і будемо зараз витягувати. Так, зняв. Такий люфт. Тут вроді б то, ну так, трошки теж є. Невеличке, ну тут взагалі. Кажу, може воно ще й робило. Ну лучше як лучше. Якраз зараз ми подивимося, що там. Чи хоч внутрі що є, чи нема. Та кардан може розробимо, бо заржавів наглухо. Закипів. Так, посередні, тут так, тут так, ну, якось через одну, наверное, да, все одно так, і ця так, а ця так, да, і ця все посередині, ця посередині, і одна, от так. Тут воно щось таке ще кумельне, бля. Щось типу як нерозборне. Чи ми його хоч розберемо? Воно якесь одноразове. Так, ну зараз будемо відкручувати. Подивимося, що там. Це ж там, мабуть, ще мазут там є. Подивимося. Так, розібрав. Штопорне кольцо стоїть, і я так зрозумів, на шпунки воно. А отут, звісно, система. Конкурентна. Така система. Так не хотілося мені цю штуку знімати. Бо воно тут вже закипіло, як кажуть, навіки.
Придется якось его греть, сбивать, а что робить? Бо я так думаю, что а тут, мабуть, штопор не стоит и подшипник сюда вытягивается. Ну, соответственно, сюда и проходит. Так, Мурчик, ты чего пришел? Мешай гонять, да? А, ты ж. Так что будем идти гараж мучаться. Тоді покажемо, що вийде. Коротше, мазута звідти рано біжить, воно таке щось, видно, солідоло туди напхали, воно, навіть це не нігрол, а солідол. Так що так, йдемо в гараж тоді. Так. Є-є-є, ще ті, коротше. Фух, ніхера, коротше, не виходить, я вже тут стукав-стукав, що воно, бачите, вже цю вже підігнув. Перевертав, виходить, і держав за тарілку і бив валом. Вже тут еліп зробив і тут усе розклипав. Коротше, і грів, і ведешками запшакував. Вже тут частю сій болгаркою трохи розпиляв. Думав, може легше піде. І туди вже пробував вал садити. Ніфіга, вообще. Все тут шпонка сидить. Я думаю, вам видно. Короче, подумав, наверное, сейчас обріжу цей диск. Зніму диск, тоді повністю розпиляю пополам цю втулку, бо не буде діла. Бачка вже і грів балоном воно. Ніфіга, вообще. Да. Чесно, вже не радий, що і зацепився, бля. А я думав, що так, якщо швидко піде, то і ту, думаю, розберу. Щоб, як кажуть, перебрано було. В тарілку зігнув просто, капець. Одну лопа зняв, бо думав тут відпилювати, сваркою приварен. Тоді додивився, що виходить виточка знизу і вставлено знизу. О, бля, які руки, капець. Так що не вийде сюди тарілку зняти. Ну, в тому смислі, якщо сварку відпиляти. Ну, коротше, поставив на наковальню. Попробував трошки туди просадити. Пішло. Тоді, виходить, перевертаю. Держу за тарілку і валом б'ю об наковальню. То трошки, вроді б, то як розшатав вже трошечки. Ну, будемо зараз туди-сюди шатати. Уже ведешки, он балон уже почти использував. Скажу чесно, вже не радий. Ну, а що зробиш? Так, з гором пополам. Зад-перед вибив все-таки. Сальник тут зверху стоїть 25 на 62. Штопорне. Ну і тепер будемо вибивати подшипничок. Там внизу он теж подшипник стоїть. А тільки що то вал крутиться, подшипник ні. Короче, воно тут трошки і на валу прослаблено, і в корпусі прослаблено, і сам по собі подшипник трошки розбитий. Так, розібрав я. Такий подшипничок тут стоїть. 6205. Фірма БТ. Чи БТ. Те, що на низу стоїть і закритий подшипник. Чого я тут закритий ставлю, непонятно.
бачите, якби не плотно. Тут теж ось підшипник ходить. Підшипник сюди знімається і шестерня теж сюди. Короче, сам підшипник, люфт і плюс на валу. То, чого люди їх поработали і продають, щоб ним не довбатися, блін. Ти що, його поки розбереш, просто капець. Такий корпус чугуняка. Ну і все, поки ремонт на цьому закінчуємо. Там я буду складати, не знаю, сніму чи не сніму. Короче, буде видно тоді. Так, всем спасибо за внимание. До свидания.